Весна така, аж серце завмирає, земля квітує та звучать пісні. І свято перемоги йде до краю, найкраще наше свято навесні. Воно прийшло до нас у 45-му, через пожежі, смерть, через війну, в тяжкім бою і з ворогом проклятим, щоб зустрічати радісно весну. І жити в мирі, щасті і любові, щоб окриляла мрія осяйна. Вже мирних літ немало відшуміло відтоді, як закінчилась війна. Воєнні дні, печалі і тривоги минулися, а думка не вмира. Вітаєм всіх зі святом перемоги! Народна пам'ять вічна і жива! Доброго дня, шановні лубенці та гості нашого міста! Сьогодні ми відзначаємо річницю перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Дорогою ціною заплатив український народ у найстрашнішій за всю світову історію війні 1939-45 років. Вже минув 71 рік з цієї травневої ночі, коли замовкли останні постріли гармат. Настала тиша. Прийшов мир, такий довгоочікуваний, такий вистражданий, оплащений найвищою ціною, ціною сліз і ціною крові. Все далі відходять грізні і важкі роки Другої світової війни, але не згасає пам'ять про тих, хто віддав своє життя і захистив нашу Україну від ворогів. Ця весна вітає всіх тих, хто пережив війну, вітає нас, їхніх дітей, онуків і правнуків. Вітає і нагадує про страхіття війни і наказує берегти мир. Це свято надзвичайне. Воно особливе тим, що кожен ветеран виймає із шафи вихідний костюм. Дістає свої бойові нагороди, які навівають йому спогади про молодість. Молодість, опалену війною. І від того, що ці знайомі з дитинства люди, сусіди, рідні, виглядають так урочисто, так незвично, і відчувається велич і всенародність цього свята. Це свято зі слізьми на очах, свято радості і смутку, тріумфу і втрати, свято пам'яті. Урочистий мітинг, присвячений Дню пам'яті та примирення та 71-й річниці Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, оголошується відкритим. Шановні учасники святкового параду, сьогодні по вулицях міста пройшли той, хто приніс нам перемогу в 1945 році. Вони перед нами. Той, хто захищав нашу державу у роки і в країнах, які потерпали від гніту. Учасники війни, учасники бойових дій, афганці. Перед нами учасники АТО, які сьогодні захищають нашу державу. Перед нами військові нашого підрозділу, який дислокується в місті Лубни. Перед нами учасники війни, пенсіонери, ветерани нашого міста, які своєю працею забезпечили відбудову нашого міста, нашої держави в повоєнні роки. Сьогодні в нашому строю наші побратими з міста
Скерновіце, Польська Республіка. Давайте їх привітаємо. Це учні шкіл даного міста, представники громадськості, які на період святкування травневих свят, Дня Перемоги в нашому місті, відвідали його і планують ще тут побувати на наших самих кращих містах в Києві, Полтаві, в Миргороді, в наших школах. Дорогі друзі, сьогодні, як ніколи, ми повинні знати, розуміти і враховувати уроки історії. Тому що без історії немає майбутнього, без історії немає країни, без історії немає сім'ї. І сьогодні, коли ми в цей день говоримо про ветеранів війни, учасників бойових дій, тих, хто загинув за батьківщину, це не просто слова, це сьогодні дійсність. Сьогоднішня наша хода велике значення для тих, хто сьогодні проходить навчання в школах, технікумах. Сьогодні для них велике значення має про те, що ми об'єднані. Ми разом, і якщо ми разом, нас ніхто не переможе. Україна була, є і буде вільною, незалежною державою. Сьогодні разом з нами в строю пройшли представники Лубенського району. Вони, як і ми, святкуючи День Перемоги, розуміють, що Лубний і Лубенський район – це єдине ціле. Ми разом були, є і будемо. І ніякі реформи не розділять населення, яке проживає на одній території. Хочу побажати доброго здоров'я ветеранам, розуміння від рідних і близьких, від жителів нашого міста, нашим учасникам АТО, які вже прийшли, демобілізувалися, підтримки, забезпечення від держави, тим, хто сьогодні в строю захищає нашу державну незалежність, щоб все відбулося там добре і вони повернулися живі й здорові до нас в місто Лубни. А всім вам, дорогі друзі, я бажаю мирного неба і щасливого майбутнього для ваших дітей. Слава Україні! Здравствуйте, дорогі друзі! У вас сьогодні большой великий праздник. Мы очень рады, что могли с вами сегодня встретиться и с вами праздновать. Я хотела от имени президента нашего города Скерневица, пана Кшиштофа Яжджика, передать вам горячий привет, желать всего хорошего, счастья, здоровья и успехов в личной жизни и в работе. Если посмотрите, с моей с левой стороны, мы на этот день для вас специально подготовили разноцветные бузки. Они в трех цветах. Красный, который, вы знаете, наверное, обозначает любовь. Зеленый – надежда. И желтый – радость. Мои дорогие, от всей нашей делегации, от всех жителей нашего города желаем вам любви, счастья и надежды. А для вашего города, для всей вашей Родины – покоя. Спасибо. Всего доброго. Цвітуть салюти і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні 4 роки ми йшли до цього дня. Всі муки і тривоги ми випили до дна. Крізь муки і тривоги ми
пройшли 4 роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна. Мабуть, немає такої сім'ї на нашій землі, яку не торкнулося жахіття війни. Хтось на передовій в окопах здобував перемогу, хтось в тилу працював, хтось в партизанських загонах диверсійною діяльністю наближав світлий день перемоги, хтось пережив приниження окупації. Сьогодні зранку я вітав тих учасників бойових дій, живих ще в нашому районі. Остання бабуся, з якою я розмовляв, їй 98 років, вона пережила і розкуркулення, вона пережила і в школу не брали. Вона багато чого пережила. З перших днів війни вона пішла на фронт, як тільки німці підходили до Лубен, вона пішла на фронт. Вона пройшла всю війну в званні лейтенанта. Ми з нею довго говорили про моїх дідів, які воювали. І я ще раз упевнився, що всі жителі землі захищали свою землю як рідну матір. І це саме зараз роблять наші хлопці на сході нашої держави. Вони боронять незалежність нашої країни. В ті далекі 40-ві роки у нас був чужий ворог. На жаль, зараз ми воюємо з російським братом, якого путінська пропаганда налаштувала проти нашої держави, проти нашої незалежності. Але я впевнений, ми виборемо перемогу, як вибороли наші батьки, діди, прадіди. Тож я бажаю вам всім щастя, здоров'я і на все життя мирного неба над головою. Слава воїнам-переможцям і слава воїнам-визволителям. Дякую. Рядовий Захарченко, рядовий
Капелюшник, політкерівник Ір'якулов, рядовий Коханчук, старший сержант Кукушкін, рядовий Кулінч, рядовий Калашник, рядовий Кемесов, рядовий Клєпіков, рядовий Климов, рядовий Ковтун, рядовий Козлов, старшина Кофман, молодший сержант Кравченко, єфрейтор Грохів, сержант Крупін, рядовий Кіпіай, рядовий Кушніров, рядовий Гостів, рядовий Гусик, рядовий Морозов, рядовий Макаровський, рядовий Макушек, рядовий Малясов, рядовий Малілов, рядовий Мершенкулов, рядовий Матросов, рядовий Махкалов, рядовий Масак, рядовий Михальченко, рядовий Модін, рядовий Мохнач, молодший політкерівник Моргенштейн, рядовий Навражин, рядовий Морозов, молодший лейтенант Науменко, рядовий Неєров, рядовий Некрасов, рядовий Ноздрюв, рядовий Носакін, рядовий Панчиковський, сержант Попов Рогов, рядовий Павлік, рядовий Парамонов, рядовий Петенько, рядовий Писарєв, рядовий Лахотнюк, рядовий Подковзін, рядовий Пономаренко, рядовий Приступа, рядовий Прокопенко, старшина Пронін, рядовий Прудник, рядовий Пузирьов, рядовий Радьков, замполіт Рапухов, рядовий Ремінний, молодший сержант Рогозеров, рядовий Романюк, сержант Рудін, молодший сержант Рябий, старший політкерівник Садомський, рядовий Сафронов, лейтенант Селівестров, курсант Семенов, рядовий Сечин, молодший політкерівник Соломонов, рядовий Старенчук, молодший політкерівник Скромний, лейтенант Таратухін, рядовий Дожаєв, рядовий Трепкін, рядовий Федоренко, рядовий Хазаров, рядовий Холодов, рядовий Хайдиров, рядовий Хлинін, рядовий Циба, рядовий Чайка, рядовий Чесноков, рядовий Шан'єров, старший сержант Шапарнів, рядовий Шарманов, рядовий Шевченко, молодший сержант Шевченко, рядовий Шлулєв, лейтенант Щербаков, рядовий Щербань, рядовий Яковлів, рядовий Ярошевич, а також 48 невідомих радянських воїнів. У братській могилі захоронено також 3000 радянських військовополонених солдат і офіцерів, закатованих і розстріляних у роки німецько-фашистської окупації 1941-1943 років. Thank you.
Превратились в журавли.